Знайомтеся, Анастасія з Херсона. Їй лише 9 років, але вона вже пережила всі жахіття війни, обстріли, окупацію. Місяць тому її родині вдалося вирватися до Чернівців. Дівчинка досі із жахом згадує російських військових. У мене йшов урок, а вони підійшли і просто, ну, забрали телефон, вимкнули його. І вони, коли заходили, то вони прямо ворота чуть ли не виламували. Приходили, забирали холодильнику, їжу всю. Анастасія та такі ж діти-переселенці, як вона, збираються у гуртку в Центрі творчості, аби разом подолати стрес. Пройшов час, поки вони заспокоїлись, тому що спочатку було, вони як тіжечки були, вони були налякані, вони були, ну, дуже такі в собі все тримали, але, я кажу, буквально тиждень, другий, дуже тяжко було спочатку. Тут їх навчають в'язати, плести, малювати та вишивати. Така творчість відволікає, а ще свої вироби діти дарують захисникам. Це такий мультяшний герой патріотичний, така кепочка і обув. І ми з мамою вирішили, що це такий буде командир, саме головний в них з іграшок. Сподіваємось, що буде оберігати їх там. Робила з любов'ю, чесно, я дуже хотіла, щоб ці іграшки хоч чимось, ну, як це, підбадьорували. 12-річна Ірина з Харкова розмальовує для бійців камінці. Дівчина розповідає, спершу довго жили у підвалі, потім родина виїхала, але там лишилися рідні люди, за них дівчинка дуже хвилюється. У мене там залишилася бабуся з дідусем, їм допомагають волонтери. В кожної дитини у цьому центрі своя сумна історія. У мене там подруга живе, вони там стояли на заправці і чуть в неї ракета не попала. Якоби у росіян дуже маленька країна, в переносному сенсі, звісно. Вони ж так вважають. І хоча тут, у тилу, на Буковині, вони безтурботно вчаться творити, у всіх одна мрія. Ну, я дуже хочу додому. Щоб всі могли повернутися вже до себе додому і змогли жити спокійно і не лякатися тривог, ракет. З вірою у перемогу. Ольга Лучик, Ігор Ріга, Чернівецька область. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».